Сьогодні ми створимо дуже ніжний та стильний аксесуар – брошку у формі серця в техніці макраме. Для роботи я використовувала бавовняний кручений шнур діаметром 3 мм. Це застібка з отворами для пришивання. Нам знадобиться 12 відрізків шнура довжиною по 90 см. Беремо перші два шнури, складаємо їх навпіл, щоб знайти середину, і фіксуємо поруч один з одним. Тепер на основі цих 4 шнурів пров'язуємо квадратний вузол. В наступному ряду додаємо по одному шнуру ліворуч та праворуч. Та з отриманих шнурів пров'язуємо 2 квадратних вузли. У третьому ряду додаємо ще по одному шнуру ліворуч і праворуч. Та пров'язуємо 3 квадратні вузли. Аналогічно виготовляємо ще один такий самий фрагмент і прикріплюємо його поруч на дошці. Відкладаємо по 2 крайні шнури з обох сторін. З решти ниток пров'язуємо 5 квадратних вузлів, з'єднуючи обидві половинки. У наступному, 5-му ряду, пров'язуємо з усіх шнурів 6 квадратних вузлів. У 6-му ряду починаємо зменшення. Відкладаємо по 2 крайні шнури з обох сторін і пров'язуємо 5 квадратних вузлів. У 7-му ряду так само відкладаємо крайні шнури та пров'язуємо 4 вузли. Далі діємо за принципом зменшення. У 8-му ряду робимо 3 вузли. У 9-му 2. І завершуємо форму серця в 10-му ряду, пров'язуючи останній квадратний вузол.
На кінчиках шнурів я зав'язую вузлики, щоб шнур не розпускався. Ви також можете залишити їх вільними. Це теж виглядатиме гарно. Наприкінці пришиваємо застібку зі звороту. І все, наша брошка готова. Носіть із задоволенням або даруйте близьким.